У Коробській школі на покрівлі встановили сонячні електростанції. Це зроблено в рамках проєкту гібридизації за підтримки міжнародної організації «Електрики без кордонів» та благодійного фонду «Фортечний». Детальніше про те, як така новинка у навчальному закладі допоможе роботі школи, ми поспілкуємось із директоркою Коробської школи Людмилою Назаренко. Вітаю вас, пані Людмило. Доброго дня. Сонячні електростанція, по суті, міні-електростанція у вашій школі. Як виникла взагалі така ідея? Розкажіть про неї. Справа в тому, що будь-які заклади, ми не є винятком у тому числі, завжди шукає можливості для реалізації різних проєктів, які б покращували діяльність закладу. Ну і ідея про сонячні станції – вона була запланована, і справа в тому, що і в Коробській громаді були напрацювання про те, як залучити такого виду проєкти, то сам проєкт ми знайшли на сторінках інтернет, що є такий проєкт, називається «Гібридні рішення 2023», що це міжнародна організація «Електрики без кордонів», і разом із цією міжнародною організацією співпрацює благодійний фонд «Фортечний». І ми у грудні, доволі таки давно, 2022 року подали заявку, і так воно і час плинув. І ось не дуже давно, це на початку січня 2024 року, до нас зателефонували і з благодійного фонду «Фортечний», керівником якого є Микола Козловський, їх фонд у місті Кропивницькому, і сказали, що ми дійсно були відібрані із цієї заявки і планують вони встановити нам сонячні станції. Після цієї бесіди телефонної невдовзі приїхали працівники, поспілкувалися, роздивилися, де в нас можуть бути розміщені ці станції, створювали проєкт, і таким чином робота почалася. Ну, ось так. Хочу сказати, що це все зробилося занадто швидко, і сонячні станції, вони встановилися, мабуть, днів за три. Приїхали молоді, красиві хлопці, які дійсно спеціалісти в даній справі, і зробили все дуже швидко. А потім також нам ще привезли і генератор, який розрахований був на 20 кВт потужність. Це на випадок, якщо сонячна енергія буде недоступна, то генератор допоможе забезпечити електроенергією наш заклад. Ось так. Пані Людмило, якщо раптом хтось хоче наслідувати ваш приклад, от розкажіть детальніше про цю заявку. Тобто ви ще у 2022 році, наприкінці 2022 року подали її, і лише ось нещодавно це все було встановлене, і ви пройшли перед цим відбір. Виходить так, що відбір пройшли, але ж ми про це не знали. Ну там стандартна заявка, вона була розміщена у вільному доступі, заповнили, ну, нічого там складного не було. Всі ті, які хочуть щось покращувати для закладів, я думаю, всі шукають можливості. Про саму цю електростанцію назвемо. А це такі сонячні панелі. Скільки їх загалом? Наскільки це масштабний такий проєкт? Ну, сонячних панелей самих 48. Вони були встановлені на даху, на новому, скажімо так, даху. Бо ви перед цим замінили покрівлю саме, так? Ну, перед цим покрівля вона була замінена ще років, мабуть, 8 назад. Ну, будемо говорити, що це нова покрівля. І дійсно це ті батареї, які можуть бути встановлені на даній покрівлі. Ну, ось так. А розмір цієї електростанції хто визначав? Тобто це самі розробники відповідно до того? Самі розробники приїхали, вони складали проєкт, вони робили тут креслення, визначали, де і як, яким чином можна встановити. Ну і ця гібридна установка, вона потужністю 20 кВт.
з генерації за рахунок сонця. І розкажіть, які потреби покриває ось така установка? Значить, Наскільки була вистачає? умова, оскільки це міжнародний проєкт, то була умова, ну, звичайно, під час війни обов'язково, ну, заклади повинні мати освітлення, але ж крім того, що заклади мають укриття. У нас у закладі є укриття, яке може розмістити велику кількість учасників освітнього процесу, але ж не було, ну, скажімо, не було електрики від сонця. Їхня умова була так, що ми забезпечуємо роботу в укритті. Сонячні батареї, вони охоплюють тільки укриття. Тобто це не лише на випадок відключень електроенергії, а безпосередньо на забезпечення роботи саме укриття? Саме укриття. І от коли вони встановилися, було ж дуже багато, звісно, тривог. І коли діти спускалися в укриття, то світло забезпечувалося за рахунок цих сонячних станцій. І, по суті, це було вигідно, тому що за електрику ми не проплачуємо. І крім того, що НМТ здійснюється ось у нашому закладі, і всі комп'ютери, і освітлення за рахунок сонячних станцій. Тобто ви вже апробовували цю таку електростанцію сонячну, яка у вас встановлена на навчальному закладі. А давайте розкажемо про те, для якої кількості дітей взагалі ця робота цієї електростанції. Тобто скільки учнів у вас у школі? Ну, тут будемо так говорити, що для великої кількості дітей, адже укриття в нас розраховано на 1100 дітей. На 1100 дітей. На сьогодні у закладі 640 дітей і 100 працівників. Тобто укриття може забезпечити не лише школу, а й місцевих жителів, наприклад, які поруч мешкають? Так. Так, по плану, який складає Коробська громада, то до нашого укриття можуть спускатися люди, які проживають у зоні доступності. І ми про це знаємо, і укриття постійно відчинене для того, щоб на випадок тривоги всі були в безпеці. Ви кажете, що тепер винятково через сонячні панелі ці забезпечується електроенергією це укриття, так? Тобто іншого... Іншої електрики ви не залучаєте? Ми не залучаємо, але нема потреби. Це вигідно, тим паче, що зараз піднялися кошти за проплату електроенергії, то чому б і ні? А це лише світло саме забезпечується в укритті? Чи, можливо, ще робота якоїсь техніки, комп'ютерів або що? Також, я ж говорю НМТ, значить комп'ютери всі також працюють за рахунок сонячної енергії. Комп'ютери, і там обігрівачі деякі моменти обігріву, наприклад, приміщення ми можемо десь колись вімкнути, і це також йде через ці сонячні батареї. Угу. Ну, з НМТ зрозуміло, цікаво саме під час навчального процесу, як саме може функціонувати школа завдяки такій електростанції вашій автономній. Ну, поки, скажімо так, зверху вся школа, зазвичай це електрика, та, яку ми оплачуємо, а от укриття саме за рахунок сонячних станцій. Світло. Тоді, коли діти спускаються під час тривоги, то вимкнене світло за рахунок сонячних станцій. Ви також говорили про те, що окрім НМТ, ми і також під час можемо використовувати і під час навчального процесу. Чи говорили розробники про те, як ця електростанція може працювати взимку, коли буде не так багато сонячного світла, як влітку? Дивіться, вони на випадок того, що якщо не буде достатньо багато сонячного світла, то встановили потужний генератор 20-кіловатовий. І якщо мала буде світловий день або відсутність електропостачання, то буде працювати генератор, який також дасть нам світло. Чи апробовували вже його? Чи доводилось? Генератор не апробували, він поки стоїть без роботи, тому що немає потреби.
Пані Людмило, скажіть, така установка електрична – це єдиний у вас прилад і приклад взагалі енергоощадності в закладі? Чи, можливо, ви берете участь і в інших якихось проєктах? Ну, тому що, як ви кажете, хто шукає, той знаходить. І ви таку можливість знайшли для свого закладу? Стосовно енергоощадності, це поки єдиний проєкт такий і приклад. Але громада наша Коробська почала вже напрацьовувати новий цікавий проєкт про енергоощадності. Поки вивчається дане питання, опитуються жителі громади. Але як нас цей проєкт буде стосуватися, це те, що ми будемо економити, ну, скажімо так, і слідкувати за тим, щоб ощадливо використовувати електроенергію. Тобто це буде більш просвітницький захід, так? Просвітницький, там, мабуть, я точно не знаю, але там також будуть якісь цікаві такі можливості. Які питання до керівника громади і до працівників селищної ради. Ну, але це ще напрацювання лише, так? Поки да. Угу. Але на майбутнє там будуть серйозні такі цікаві зміни стосовно того, як заощаджувати електроенергію. Пані Людмило, і скажіть, от стосовно ощадності, чи рахували ви, скільки може зекономити от така новація у вашій школі, оця електростанція сонячна? Ви знаєте, поки ми не рахували, це ось квітень і травень, і поки нам немає часу підводити такі підсумки, але у нас є вже в планах, що як тільки освітній період завершиться ремонт, підготовка школи до нового навчального року, то ми з моїм заступником прорахуємо, наприклад, попередній рік, 23-й, от квітень і травень, і 24-й рік, квітень і травень, як відбувається, що від... Але значно, дійсно, є заощадження, економія. І ще враховуючи здорожчання електроенергії. Цифр вам не скажу зараз, але воно іде. А розробники, чи говорили вже про якісь попередні цифри? Ні, поки не говорили. Пані Людмило, і давайте на завершення, можливо, хтось от знову ж таки надихнувся вашим прикладом. Що варто робити, окрім того, щоб діяти, як знаходити такі можливості, аби і принести користь навчальному закладу, і взяти участь у цікавих проєктах не лише для школи, а для громади загалом? Ну, робота директора у першу чергу – це залучати додаткові джерела фінансування, відшукувати цікаві проєкти, які і у освітній діяльності будуть цікаві всім учасникам освітнього процесу. Ну і що треба робити? Треба постійно моніторити інтернет, треба шукати благодійників, треба шукати людей, які будуть допомагати закладу і хочуть допомогти закладу. Зараз от під час війни багато закордонних фондів, благодійних, зокрема, які також протягують руку допомоги, в тому числі і освіті. Ну, просто треба йти в ногу з часом і так, дійсно відшукувати всі можливості. Пані Людмило, я вам дякую за цю розмову. Нашим слухачам нагадаю, що це була директорка Коробської школи Людмила Назаренко, з якою ми говорили про сонячну електростанцію, встановлену на будівлі самої школи. І встановлена вона в рамках проєкту гібридизації за підтримки Міжнародної організації «Електрики без кордонів» та благодійного фонду «Фортечний».